Сьогодні, 29 жовтня, на сесії Кременчуцька міська рада підтримала план перемоги, який нещодавно представив голова нашої держави Володимир Зеленський. Члени депутатського корпусу одностайно затвердили звернення до президента України, Верховної Ради України, а також до міст-побратимів і міжнародних партнерів із проханням порушити клопотання перед національними урядами їхніх країн про підтримку плану перемоги. Одним із чинників важливих його втілення в життя і реалізації є міжнародна підтримка. Тому є величезне прохання до всіх міських, обласних рад підтримати звернення до наших міст-побратимів, підтримати цей план перемоги. Він доволі простий, викладений у нас в нашому тексті звернення, ви його бачили. Перш за все, це геополітичний вектор, це членство в НАТО як запорука безпеки України в майбутньому, це військова підтримка, яка нам дуже потрібна, тому що без цього Україні досить важко буде вистояти проти ворога. Нагадаємо, що план перемоги складається з 5 пунктів – геополітичного, 2 військових, економічного та безпекового, а також 3 таємних додатків. Цей документ є частиною глобальної стратегії для завершення війни, відновлення стабільності та досягнення миру на справедливих для України умовах. Сподіваємося, що план перемоги буде підтриманий нашими міжнародними партнерами і повністю реалізований. Вікторія Максимович, Максим Пальчик, Кременчуцькі новини.